Ви дивитесь спільний продукт найчисельнішого видання «Варта-1» та інформаційного агентства «Чорним по білому». Групова бійка мала місце у тихому мікрорайоні Левандівка. Навколечки зійшлись з невідомих причин, однак кількість учасників сягнула півсотні. Подекуди сторони застосували холодну зброю або її імітацію – розбиту скляну пляшку. Віковий ценз вуличних забіяк різний – від неповнолітніх підлітків до 40-річних чоловіків. Як наслідок, два учасника протиправних дій на лікарняних ліжках. В одного порізаний пах, в другого – проникаюче ножове в живіт. Трагічна пожежа на Львівщині. У приватному будинку в СМТ «Шкло» живцем згорів чоловік. Загиблому було 78 років. Його тіло знайшли вже на згарищі. Про трагедію повідомляє прес-служба ДСНС. І знову ДТП. На вулиці Богдана Хмельницького поблизу станції Підзамча, що у Львові, легковик збив пішохода. Наразі з потерпілим працюють медики, а водієм авто – патрульна поліція. Два синіх авто не розминулись на вулиці Сахарова. Всі живі та здорові, але рух ускладнили. А цей водій ускладнив життя тільки собі. Кермуючи авто Hyundai Accent, він не впорався з керуванням на слизькій дорозі та з'їхав в кювет. За допомогою буксирувального тросу транспортний засіб повернули на дорогу. Справжнісінький бунт розгорівся в прикордонному містечку Судова Вишня. Міська комісія вибирала на конкурсній основі нового головного лікаря. Раптовим для громадян стало рішення чиновників щодо перемоги менш популярного серед колективу кандидата. Але підстав скасовувати рішення конкурсної комісії немає. Хто запропонував ту комісію? Чому ту комісію? Де взялася комісія за 6 чоловік міської ради? Значить, є певне положення, яке закріплює, як повинні вибиратися, значить, керівники медичних закладів. Комісія була створена, значить, було оголошення, відповідно є пропорції, як має складатися. Юрій Кужда, тимчасово виконуючий обов'язки головного лікаря. Деколи виникають якісь підводні камені і тяжко десь собі потім влаштувати ті всі питання. Тому знаєте, пропозиція, звичайно, що на сесію міської ради це є логічно, тому що депутати представляють цілу громаду і десь вони виберуть адекватніший рішення приймуть. Львів готується до нового року. На площі Ринок встановлюють новорічну ілюмінацію. Площа Ринок. Повним ходом триває підготування до свят.